Багаті і знамениті. Журнал Forbes назвав топ-10 найоплачуваніших акторок Голлівуду. Найбільше за останній рік заробила Анджеліна Джолі – 33 мільйони доларів, половина з яких за роль чаклунки в картині «Малефісент». Із першого місця на третє акторка посунула юну колегу Крістін Стюарт. Разом із завершенням саги «Сутінки» її прибуток зменшився на третину. Друга сходинка у молодої зірки фільму «Люди Ікс» Дженніфер Лоуренс утрималася в рейтингу із двічі меншим бюджетом. Улюбленці Шарлін Терон, Сандра Балок, Наталі Портман і наша співвітчизниця Міла Куніс. Десяте місце у Джулії Робертс за роботу у рекламі і малобюджетних стрічках. Невеличкі проекти не врятували також титулованих Меріл Стріп, Камерон Діас і Сару Джесику Паркер. Вони цьогоріч навіть не потрапили у рейтинг.